39 пологів та 30 успішних реанімацій. З початку року фахівці екстреної медичної допомоги області фіксують зменшення кількості звернень. Це передусім пов'язують з карантинними заходами. Щоправда, викликів щодо ситуації, пов'язаних з алкогольним сп'янінням, за останні 2 місяці побільшало. Все через те, за словами медиків, що людям нема чим зайнятися вдома, тож деякі починають пиячити. Лише за 25 днів травня на лінію екстреної допомоги надійшло близько 3000 дзвінків. Це і сп'янілі ДТП, і хронічні хвороби, викликані алконапоями, та навіть спроби самогубства. Крім того, на бригади фельдшерів дедалі частіше почали нападати. З цього приводу директор обласного центру екстреної допомоги Раді Шевченко створив петицію. У ній він вимагає напади на медпрацівників прирівняти до нападів на представників ЗМІ та правоохоронних органів. Утім, звернення не набрало достатньої кількості голосів. В цьому році за останні тижні не було кричащих випадків нападів на бригаду, побиття, там синців, шпиталізацій. Але от крадіжка є, і неповага є, і в стані алкогольного сп'яніння люди викликають і довлікають наші ресурси, матеріальні ресурси, і психічні, моральні ресурси, безумовно, це є.